категорично засуджую будь-який прояв насильства, будь-який, по відношенню до людини, особливо, коли мова йде про жінку. І я думаю, що абсолютно всі присутні у цій залі сповідують такий підхід. Тому я закликаю, щоб всебічно було розслідувано те, що вчора відбулося, і український парламент абсолютно адекватно від того висновку, який буде зроблений, зробив відповідні висновки. Доброго ранку, шановні колеги. Я, на жаль, змушена констатувати, що сьогоднішній ранок недобрий. Вчора стався прикрий ганебний інцидент, коли депутат Тетерук вдарив пляшкою по голові нашу колегу Олександру Кужель, жінку, якій 62 роки. Ми, жінки парламента, і всі, хто обуреним цим інцидентом, прошу зараз вийти сюди і стати на підтримку тієї позиції, що ми вважаємо це неприпустимим. Вчора, після цього інциденту, Олександра Кужель була доставлена в лікарню. В неї було діагностовано струс мозку. В неї отака шишка на лобі. Вона дуже погано почувалася, в неї тиск був 220. Ми зараз зібралися для того, щоб опитати свідків цього інциденту. Степан Кубів, людина, яка не належить до жодної з фракцій, до якої належать депутати, які приймали участь в цьому конфлікті, підтвердив нам про те, що вчора дійсно ніхто не напоровся на пляшку, ніхто сам не настрибнув на горлишко, а дійсно був удар в голову цією пляшкою. Тому особливим цинізмом є всі спекуляції на тему, що хтось там якось само воно відбулося. Ми, народні депутати, які обурені цим, зареєстрували дві постанови Верховної Ради. Першою, ми закликаємо депутата Тетерука, який вдався до таких дій, добровільно скласти депутатські повноваження за дії, які несумісні зі статусом народного депутата, за грубі порушення депутатської етики. Друга постанова – це про зняття депутатської недоторканності з депутата Тетерука. Для того, щоб могло відбутися всебічне розслідування абсолютно беземоційно, і щоб правоохоронні органи дали свою оцінку, що відбулося. З інциденту, який вчора стався, я обов'язково зроблю висновки. Але саме головне, що ми повинні сьогодні знати, особливо політичній еліті, яка присутня в цьому парламенті, що усіх своїх діяннях, усіх своїх словах треба зберігати внутрішню гідність і казати правду. Понад усе, понад емоції, понад події, які відбуваються. Мені надзвичайно прикро, що сам інцидент став можливим. В незалежності від того, яка сторона приймала в цьому участь. Вчора, згідно заяви партії «Батьківщина», розпочалися слідчі дії Генеральної прокуратури. Я абсолютно відкрито і чесно пояснив все, що відбувалося до і після початку подій. Я абсолютно відкрито і чесно готовий співпрацювати з слідчими органами для того, щоб українське суспільство зрозуміло, за яких обставин і чому відбувся цей інцидент. Це все одне, що маму свою вдарити. І тому, якщо у нас є моральні сумніви, як у парламента, хто винний, то я буду звертатися до Олександри Володимирівни Кужель, щоб вона відкликала всі свої заяви в міліцію. Тому що якщо це можна ще морально розслідувати, з'ясовувати, як бив, який напрямок куту, я думаю, що треба попросити, щоб вона відмовилася від будь-яких своїх заяв. І я хочу сказати, що якщо така ситуація, то може вона перед паном Тетеруком вибачиться, що вона його спровокувала на щось. І я можу сказати, що якщо таке допускається, то це означає, що...
завершуйте, будь ласка. Що ми допускаємо це по відношенню до своїх матерів, по відношенню до своїх дружин. Поставте себе на місце її, Олександри Володимирівни, чоловіка або двох синів. От як би ви відреагували, якщо б вашу дружину, сестру або маму вдарили пляшкою по голові? І я дякую, скляною пляшкою, і я дякую Степану Кубіву, яка гідність його внутрішня, чоловіча і людська, просто дозволила йому дати правдиві покази. І він сказав, що бив він не горлишком випадково, а бив дном пляшки. І тому, якщо у парламенту є моральні сумніви, Олександра Володимирівна за проханням нашої фракції відкличе всі заяви. Тут не треба, щоб міліція розслідувала, тут треба просто бути людьми в цій ситуації. Дякую за увагу. Дякую. Завершили ми обговорення цього питання, колеги.